Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний двір. На честь праці українських послів та консулів Національний банк України випустив особливу пам'ятну монету «Дипломатія» номіналом 5 гривень. Презентація відбулася символічно 22 грудня 2025 року, у День працівника дипломатичної служби безпосередньо в Міністерстві закордонних справ. А вже 24 грудня монета була в продажу в інтернет-магазині НБУ. І, як ви вже зрозуміли, огляд буде присвячений саме цій новинці. Тож, з вас підписка, якщо ще не підписані, та давайте розпочинати. На презентації голова НБУ Андрій Пишний підкреслив, що ця монета є знаком щирої вдячності за неймовірні зусилля дипломатів на світовій арені. Ми відчуваємо, наскільки потужною є політична енергія світу, який стоїть разом з Україною. І розуміємо, яких неймовірних зусиль це щоденно потребує. Національний банк говорить «дякую» працівникам дипломатичної служби України, сказав Пишний. Дипломатія – одна з форм реалізації державних інтересів та зовнішньополітичної позиції держави шляхом діалогу, переговорів і забезпечення відповідального балансу між принципами державного управління та політичними обставинами. Вона є невід'ємною складовою процесу державотворення, що забезпечує позиціонування України в системі міжнародних відносин, сприяє утвердженню її суверенітету, безпеки і міжнародної суб'єктності. Українська дипломатична традиція формувалась впродовж століть – від козацьких посольств і гетьманських універсалів до сучасної багатовекторної дипломатії незалежної держави. Тяглість політичної думки, відповідальність за державні рішення та здатність до стратегічної рівноваги стали основою для відновлення дипломатичної служби після проголошення незалежності України в 1991 році. Сучасна українська дипломатія ґрунтується на принципах професіоналізму, патріотизму та доброчесності, які забезпечують послідовне відстоювання національних інтересів. Нині, в умовах глобальних викликів, дипломатія відіграє ключову роль у залученні міжнародної підтримки, консолідації світової спільноти навколо принципів міжнародного права та посилення санкційного тиску. Пріоритетами є зміцнення обороноздатності на основі партнерства, захист прав громадян за кордоном та просування ініціатив для досягнення справедливого миру, відновлення територіальної цілісності та глобальної безпеки. Пам'ятна монета присвячена дипломатії. Особливим видом повсякденної державної діяльності дипломатія стала на зламі 16-17 століття з появою при дворах монархів постійних дипломатичних представників, а в системі державних органів – спеціальних відомств, головним завданням яких були листування і підтримка контактів між володарями, прийом іноземних делегацій і послів, ведення переговорів. Термін «дипломатія» у сучасному розумінні вперше подав Франсуа де Кальєр, видатний французький дипломат доби Людовіка XIV, у своїй книзі про способи ведення переговорів з монархами, опублікованій 1716 року. На аверсі монети розміщене стилізоване зображення оливкової гілки, найдавнішого символу миру та добросусідства. Під композицією малий державний герб України, номінал 5 з графічним знаком гривні, напис «Україна» та рік карбування 2025. Правіше логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України. Реверс монети символічно відображає дипломатію як своєрідне мистецтво рівноваги та взаємодії. Переплетені лінії у верхній частині композиції передають складність міжнародних зв'язків, адже кожне рішення – це синергія діалогу, компромісу та відповідальності сторін. Трикутник візуально підкреслює стійкість основи дипломатичної діяльності. Центральний елемент композиції – прорис відбитка печатки війська Запорізького 1648-49 років, що вкотре нагадує нам про історичність української дипломатичної традиції та її глибоке коріння в державотворчій практиці минулого. Номінал монети 5 гривень, матеріал карбування Нейзільбер, маса монети 16,54 грами, діаметр 35 мм, гурт рифлений. Категорія якості карбування спеціальний Uncirculated. Тираж випуску 75 тисяч штук оголошений та 50 тисяч штук фактичний. 24 грудня 2025 року НБУ реалізовував монету за ціною 176 гривень. Сьогодні українська дипломатія стала дієвим механізмом об'єднання міжнародних партнерів та формування безпекового майбутнього.
У єдності з демократичною спільнотою Україна відстоює принципи свободи та права, відновлюючи історичну справедливість і наближаючи безпечне майбутнє. Монета дуже символічна, але, на мою думку, її дизайн зовсім не розкриває тематику, якій вона присвячена. А що ви думаєте з цього приводу? Пишіть ваші думки та враження від новинки в коментарях до огляду, ставте вподобайку, якщо було цікаво, та не забувайте підписуватись на канал. До нових зустрічей!